Вітаю всі хлопці, з вами компанія Агрокраїна Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні продовжуємо тему розподільників R80. Попереднє відео було в нас по гідросилі, який коштує 11900. І я там казав в попередньому відео, що в нас ще з'являться дешевші виробники, тому що 11900 для багатьох це дороговато. І ось, будь ласка, в нас ми завезли ще, знайшли виробництво Польща і виробництво Райдер Угорщина. Зараз я вам їх поближче покажу і ціни обов'язково по них вам назву. Почнемо з Райдеру. Ми його почали продавати ще у прошлому році. В принципі, їх дуже гарно брали, тому що по ціні вони коштують 6500-7000 гривень. Але, як бачите, він трошки інакше йде виконання в нього, по типу болгарського. Не такий звичайний має вид. Ось, тут, виходить, йде три секції, ось тут, де довга секція, воно йде з плаваючим, а ось ці дві без плаваючого. У комплекті є такі простенькі ричажки, зараз накручу вам, покажу за плаваючі. Тобто, догори, донизу, і ось так от, якщо догори зафіксуємо, це буде в нас вімкнене в плаваюче. Зараз також вам покажу з усіх сторін, що ви бачили, як він виглядає, тому що він дійсно по-інакшому зроблений. Але приємна ціна. І по ньому ще є один нюанс, котрий я скажу у кінці відео. Далі, Польща. З ними ми ще не працювали. По ціні він коштує 8500-9000 гривень. Також трьохсекційний, всі три секції йдуть з плаваючим. Дуже схожий він так зовнішньо на гідросилу. Можливо, навіть хтось десь його продає як гідросилу, не знаю. Всі пломбочки все є. Ну, ви бачите, що це новий розподільник. Ось його маркування. R80-31-222. Такий варіант. І третій, ви вже знаєте, декілька відео я робив, це гідросила оригінал. Три секції, три плаваючих. До речі, відрізнити його можна, наприклад, від Польщі, тому що тут вони роблять відливку логотипу свого. Ось він. На кришці нижній. Тут в них дата виробництва. 6 місяць 23-го року. На кришці зверху роблять. Ось тут така наліпка. Я його ще переверну. Тут також пишуть на відливці чугунні гідросила. І тепер з приводу, чому цей трошки інакший. Зараз я їх переверну всі і покажу. Тут в нього будуть інакші кріплення. На це також, будь ласка, зверніть увагу, якщо хочете його замовляти. Тобто зможете ви його якось там собі пристроїти чи не зможете. Ось, дивіться, ви бачите, що тут вони однакові, так, кріплення місця, чотири отвори. Тут вони рознесені отак от по краях, і тут їх три, одна глуха йде. Тут прям однакові вони йдуть. Так що, друзі, на це зверніть увагу при замовленні. Я скажу по статистиці. Ось ці розподільники, там у прошлому році, коли було дуже складно з розподільниками, так, новими, їх гарно в нас брали. Там по 10 штук у неділю, швидко розлетілися, десь штук, мабуть, 30 чи 40, чи навіть 50 їх продали. І нормально, вроді би, як ходять, ніхто не телефонував, так не казав, що вони погані. Але в них є свої конструкторські, ви бачите, моменти трошки інакші. І це треба, якщо ви собі хочете ставити, якщо у вас був ось такий звичайний, ось такий, це треба продумувати, так, чи вам він встане. Ці ще не знаю, тільки завезли, але зовнішній вигляд нормальний, я думаю, буде працювати, подивимося. Ну, приємна ціна за новий розподільник. Ну, і хто хоче собі найкраще, це, звісно ж, гідросила оригінал
13 тисяч, будь ласка, їх зараз є. Вчора я зняв відео, один продали, 6 штук їх залишилося. Так що, друзі, будь ласка, є багато у нас, як бачите, вибору. Спеціально завозимо на любий бюджет, на любий смак, щоб ви змогли в нашому магазині підібрати. Дякую всім за увагу, за перегляд. Підписуємося і на YouTube, і на Viber, і на Instagram. Ссылки будуть в описі. Дякую вам за увагу.